На кожному з водилищ вже є оснащення повністю готове для риболовлі. Кожен сектор буде віддано набір прикормки для закорму і для ловлі. Фестиваль риболовлі для ветеранів відбувається на ставі села Киданці з Бараської громади. 22 учасників російсько-української війни поділили на три команди. Кожна рибалить у окремому секторі. У цьому риболовить Руслан Желізко. Був в Турецьку. ООС 1 грудня 2021 року вже заїхав. Служив в складі мінометної батареї 1-го батальйону 95-ї десантно-штурмової бригади. На відпочинку в Донецьку декілька разів був на риболовлі. Сказали, що є такий захід, є можливість з'їздити. Думаю, чому би і ні. Та тут тихо, спокійно, відпочиваєш від всього. Немає натовпу людей. Природа, одним словом. В одній із команд рибалить єдина учасниця фестивалю Оксана Бондар. Розповідає, служила за контрактом медикинею з 2017 року. Люблю рибалити, ходити на охоту, розставляти розтяжки, колись ходили старшиною. Є можливість ловлю моменту, з хлопцями теж ходили на рибалку, ловили. Просто задоволення від процесу. А це третій сектор, у якому відбувається фестиваль. У цієї команди ветеранів вже є перший улов. Незвичайно вийшло, що буквально тільки закинулися і чудом замітили просто, що він вже впіймався, рибина. Співорганізатор фестивалю Вадим Стецюк розповів, захід проводять до Всесвітнього дня риболовлі, який щорічно відзначають 27 червня. Для того, щоб військовослужбовці мали можливість просто відволіктися від своєї буденності, від гнітючої обстановки, яка зараз склалася, мали можливість просто відпочити. Регламент такий, що кожен із підрозділів вони до вечора ловлять між собою. Є там Тернопільський, Кременецький, ще там. І вони ввечері вже по закінченню будуть представляти свої улови, хто найбільше зловив, хто менше. Вадим Стецюк каже, після демонстрації за принципом спортивної риболовлі улов відпустять у став. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.